Ну, а далі лайв-студія і повертається до роботи у прямому ефірі Наталія Костенко. Наташа, продовжуй. Дякую тобі, Олександре. І зараз до наступної новини. В Україні можуть заборонити пластиковий посуд і почати штрафувати за його використання. Міністерство захисту навколишнього середовища і природних ресурсів України пропонує нову концепцію заборони та обмеження обігу і виробництва пластикової продукції одноразового використання. Міністр Роман Абрамовський зазначив, що в законопроєкті, який планують зареєструвати у Верховній Раді в жовтні 2021 року, пропонується через рік після його ухвалення повна заборона виробництва, ввезення та введення в обіг на території України одноразових виробів із пластику. Як альтернативу пластиковим гранулам для сировини у виробництві одноразової продукції, міністр продемонстрував гранули з кукурудзяного крохмалю, які повністю біорозкладні. З них можна робити ті ж вироби, що й з пластику. Важливо, що переорієнтація виробництва на нові матеріали не потребує суттєвих капіталовкладень і цілком реальна протягом року. Також, за словами чиновника, замість одноразового пластику можна використовувати дерев'яні прилади, виготовлені з відходів лісопереробного виробництва. Міністр акцентував, що в проєкті закону передбачається повна заборона виробництва одноразових виробів з оксобіорозкладного пластику, який дуже небезпечний для навколишнього середовища, адже розкладається на дуже дрібні частинки, які проникають усюди і отруюють навіть тварин і птахів. Також планується повна заборона посуду з пінополістиролу, адже цей матеріал ніяк не переробляється і не розкладається. Проєкт передбачає і покарання. Для ФОПа пропонується штраф за виготовлення і поширення пластикових виробів від 17 до 51 тисячі гривень, при повторному порушенні – від 85 до 170 тисяч. На думку міністра, такі суттєві суми штрафів повинні сприяти сумлінному виконанню закону. Про ініціативу говоримо з фахівцями. З нами зараз на прямому зв'язку знаходиться Євгенія Аратовська, голова громадського об'єднання «Україна без сміття». Євгенія, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня, дякую, що приєдналися до роботи Лайв-студії. Тож скажіть, будь ласка, як відноситися до анонсованого законопроєкту від міністерства? Ну, варто вітати будь-яку таку пропозицію від міністерства, таку ініціативу, тому що справді вона своєчасна, бо увесь розвинутий світ намагається обмежити використання одноразових пластикових предметів. І це не тільки пакети, це і ватні палички, це вологі серветки, одноразова тара, ну і так далі. Це дуже важливо і дуже добре, що наш міністр таку ініціативу висуває. Але варто не згадати про те, що в нас є обов'язок прийняти рамковий закон про управління відходами і не забувати про нього. Досі очікуємо версію до другого читання від депутатів, і було б гарно, щоб ми прийняли в цьому році цей закон, тому що він має надчудову можливість обмежити використання пластикових одноразових речей. Це розширена відповідальність виробника, яка змушує виробника або налагоджувати за власний кошт роздільний збір таких відходів, або робить невигідним використання такої тари і пакування. Тому слід пам'ятати, що нам варто все ж таки зосередити увагу на прийнятті рамкового закону про управління відходами. Почула вашу думку. Скажіть, будь ласка, ми добре знаємо, що українська вдача є такою, яка завжди дає певний опір, коли щось намагаються нав'язати. Як ви вважаєте, чи готові українці відмовитися від пластику? Адже ми добре розуміємо, що коли немає попиту, немає і пропозицій. Якщо б українці зараз не споживали всю цю продукцію, то, можливо, не треба було б вводити додаткові закони, які б унеможливлювали її вироблення. Це дуже гарне запитання. Дійсно, з громадськістю варто працювати через просвітницькі програми, через зовнішню рекламу і пояснювати, чому потрібно обмежувати використання таких пластикових речей. Тому що вони, по-перше, роблять абсолютно таким неякісним наше життя, да, і в нашій країні, і взагалі на всій планеті. І це стратегічно невірно використовувати надлишок пластику, щоб потім
потім отримати величезну проблему. Краще сьогодні вже зупинити використання, щоб потім не довелося нашим наступним поколінням страждати і жити в несприятливих умовах. І, на жаль, такого дискурсу з населенням майже не проходить, і люди дійсно не всі розуміють необхідність такого обмеження. І ми можемо отримати супротив, коли людина приходить в супермаркет і хоче купити товари ввечері, вона дуже-дуже навіть після роботи втомилася, і коли вона не бачить таких зручних пакетів безкоштовних, вона може поставити питання, що відбувається. Тому треба і поступово впроваджувати, і навчати населення тому, чому це важливо і чому це варто припинити. І останнє коротке питання. Як ви, власне, вважаєте, від якого пластикового виробу українцям буде найважче відмовитись? Ну, звичайно, що це поліетиленові пакети. Доведеться шукати багаторазову альтернативу, але, на щастя, вже є пакети з рослинних компонентів на базі крахмалю, цукрової тростини. Вони менш цупкі, але це змусить людей вже нарешті брати свою власну торбинку, не кульки, мішечки. В Європі це стає трендом і звичкою, бо людям так вигідно і зручно. Сподіваюся, що в нас буде така сама ситуація. Зрозуміла вас. Дуже дякую за час, який приділили роботі Лайв-студії. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Євгенія Ратовська, голова громадського об'єднання «Україна без сміття». А зараз маємо нагоду поспілкуватися з Борисом Емельдешем, головою Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. Борисе, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня і вам. Дякую, що приєдналися до нашої роботи. То як сприйняли звістку, що, ймовірно, в Україні з 2022 року можуть заборонити виробництво і розповсюдження пластикових виробів? Ну, в принципі, це такий, це світовий тренд по відходу від пластика. Тому, ну, в цьому поки що я, ну, нічого плохого не бачу. А коли цю концепцію презентував міністр Роман Абрамовський, він продемонстрував як альтернативу пластиковим гранулам для сировини у виробництві одноразового посуду гранули з кукурудзяного крохмалю, які повністю біорозкладні. Міністр зауважив, що аби виробництво українське перейшло на цей матеріал, то не треба багато фінансових витрат, і для цього повністю вистачить року. Чи поділяєте цю думку? Ну, смотрите, тут самое главное, чтобы этот переход был плавный. То есть для бизнеса всегда, ну, на бизнес всегда плохо влияют какие-то резкие скачки. Вот раз, все, закон, оштрафовали тех, кто производит пластик, тех, кто его продает, тех, кто там его покупает, все, все оштрафованы, но, извините, есть как бы цикл, производственный цикл, есть какие-то контракты, многие форварные контракты, которые, ну, заключены уже на определенный период. Поэтому без таких вот серьезных консультаций с бизнесом проводить такие, ну, нововведения нельзя. Сама как идея неплохая, но любая идея, она всегда сталкивается, знаете, с глупостью ее исполнения. Вот если тут именно просто вот так вот взять, как по-солдафонски подойти к этому, так, все, когда там, что там у нас на часах, там, сегодня у нас какой месяц, там, сентябрь, да, вот в следующем сентябре все, всем закрыть. А у меня, допустим, контракт до ноября следующего года, и у меня расписаны графики поставок, и я уже деньги заплатил. Что мне делать? И заказы есть в супермаркетах. Ну, вот как быть? Вот без консультации с бизнесом такой закон точно вводить, ну, жорстко нельзя. Це однозначно. Ну, дивіться, Борисе, про законопроект заговорили зараз. Зауважили, що зареєструвати його хочуть в жовтні 2021 року. А в силу він вступить вже в 2022 році. І впродовж року після вступу його в силу вже підприємці мають переорієнтуватися. Як ви вважаєте, цього періоду більше ніж рік замало? Смотрите, у нас законопроектов великое множество. Поэтому если мы все будем ориентироваться на законопроекты, то, ну, это у нас
с планированием будет полный коллапс. То есть только можно ориентироваться только на конкретный законодательный акт, который уже, ну, который уже принят. Поэтому просто информация о том, что, ну, есть такой законопроект, этого, конечно, мало. Должен быть закон с определенными рамками, с графиком введения его в силу. Скажіть, будь ласка, також, як оцінюєте інформацію щодо розміру штрафів? Зауважу, для ФОПа пропонується штраф за виготовлення і поширення пластикових виробів від 17 до 51 тисячі гривень. У разі повторного порушення від 85 до 170 тисяч гривень. Ну, штрафи не маленькі, хоча, звісно, ті, хто владеют производством, то, по идее, это тоже должны быть люди не бедные. И, скорее всего, что это ФОПы не на упрощенной системе, а на общей, там без ограничения оборота. Но я думаю, что это не самая лучшая поддержка производителя вводить высокие штрафные санкции. Я еще вижу, что тут должны быть очень осторожные консультации с бизнесом и в части страховых санкций, и в части введения в действие этого законопроекта. Почули вашу думку, дуже дякуємо за неї. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Борис Емельдеш, голова Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. На цьому я закінчую свій інформаційний блок, але триває робота лайв-студії, тож передаю слово у сусідню студію своїй колезі Ользі Голодовій. Олю. Вітаю, Наталку, дякую тобі за твою інформаційну годину. Знаєш, поки ти спілкувалася зі спікерами, думала, що завжди ж корисно, коли всі ось ці ініціативи так гарні, на перший погляд, боротися з пластиком, вони йдуть знизу все-таки. Тобто, коли є приклад сусіда, так, або близької подруги, або людини, якій довіряєш дійсно, так, але не згори. Свою думку сказала щодо цього. Далі в мене також буде соціально важлива тема. Активісти з доступної ЄЙ провіряли сьогодні, а наскільки доступна Одеса, архітектурно доступна. Вже скоро дуже вони з'являться в цій студії і розкажуть нам, а що ж вони дізналися про нашу Одесу нового. Долучайтеся і ви за декілька хвилин.